Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 травня. Сьогодні у випуску. Як врятувати спиртові заводи і якої підтримки на державному рівні вимагає бізнес Сумщини? Майже 1000 вакансій. Безробітних на Сумщині активно залучають до громадських робіт. Віртуальна реальність, хімічні досліди і запальні танці. День науки відзначили у СумДУ. Передчуття літа. У художньому музеї відкрилася виставка Олександра Чередниченка. Про стан і перспективи розвитку спиртової галузі на Сумщині говорили під час наради в обласній адміністрації. З якими проблемами доводиться зіштовхуватися підприємствам області та як відновити виробничі потужності, знає наша знімальна група. В Сумській області є 5 спиртзаводів. Постійно працюють лише 2 з них. Керівники підприємств скаржаться на основні проблеми галузі, серед яких недосконалість законодавчої бази, що ставить вітчизняних виробників в нерівні умови з іноземними. Споживання спирту в Україні, вони є сталі. Тобто ми розуміємо на сьогодні, що люди горілки більше не п'ють. Я маю на увазі, не починають пити її більше. А виявляється чому? Тому що під соусом, що це парфюмерний спирт, в Україну без акцизу завозиться самий звичайний спирт, який потім можна там бадяжити, як кажуть в народі, і так далі. Крім того, гальмують розвиток галузі занедбаний технічний стан підприємств та борги, що з'явились в результаті безвідповідального господарювання у минулі роки. Є окремі заводи, які на сьогодні зберегли свої потужності, які на сьогодні готові працювати. Вони не мають такої можливості. Одним із стримуючих факторів є заборгованість, яка виникла на сьогодні по цим підприємствам. Інші фактори, які стримують, це відповідне регулювання і ліцензійні умови, і дозвільні процедури щодо виробництва і подальшого обігу цієї продукції. Чим допомогти місцевому виробнику? В обласній адміністрації збирають нараду, аби полегшити роботу спиртзаводам. Нині головна проблема бізнесу на національному рівні. Задача загальнонаціональна – це прийняття відповідного законопроекту, який дозволить ввести нормальне русло вироблення саме технічних спиртів. Пріоритеті виробництва технічних спиртів. На думку учасників наради, спиртову галузь потрібно відновлювати за рахунок модернізації виробництва та пошуку нових ринків збуту. Сьогодні збільшується капіталізація «Укрспирту» за рахунок впровадження нових технологій, нового обладнання. Це все робиться під те, що запрацює закон і будуть вироблятися технічні види продукції. А ринок цих технічних видів продукції який? Я цифри можу назвати, скажу так, спочатку, що він безмежний. Обласна влада обіцяє звернутися до керівництва держави з проханням пришвидшити прийняття необхідних законодавчих ініціатив, аби зберегти заводи і робочі місця. Микола Сурженко, Володимир Спасьонов, АТВ. На Сумщині з робочим візитом перебуває заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимир Бондар. Посадовець запланував відвідати кілька лісгоспів на півночі і в центрі області. І вже проінспектував напрям поглибленої переробки деревини у цехах Кролевецького лісомисливського господарства. В цій точці на міжнародній автостраді Київ-Москва сходяться кордони двох областей – Сумської і Чернігівської. І тут лісівники Сумщини зустрічають представника Державного агентства лісових ресурсів України, який вперше відвідує Сумську область. Маленький шматочок затишної Швейцарії – таку оцінку дає столичний посадовець доглянутій території Кролевецького підприємства. Але головний акцент інспектування Володимира Бондаря – оцінити напрям поглибленої переробки деревини. Саме у Кролевецькому лісомисливському господарстві цей напрям зробили ключовим. По цифрах і по тому, що ми бачимо з Києва, то я вже можу сказати, що лісове господарство на Сумщині ведеться, одне з найкращих в Україні. Тут дійсно відчувається рука господаря майже в кожному питанні. Тут рахують гроші. Ми бачимо, що от сьогодні з першого лісгоспу, який ми побачили, мені здається, що і в інших буде така ж сама тенденція. З відходів деревини цінних порід кролевецькі лісівники виробляють дубовий паркет і паркетну ламель. І цим успішно заробляють валюту.
Саме лісівники першими на Сумщині ще на початку 2000-х започаткували на всіх своїх підприємствах програму енергозбереження. Опалюють власні виробничі цехи і офіси виключно тирсою. А додаткові кошти дають більше можливостей для соціального партнерства. Той порядок, який демонструє сьогодні це підприємство, і тут варто акцентувати увагу на тому, що це державне підприємство, що державна форма власності є ефективною в природокористуванні і по доданій вартості продукції, і по соціальним зобов'язанням, які на себе сьогодні беруть лісники, ця галузь є провідною в області, і саме сумські лісники демонструють, що вони є і провідною галузю в Україні. Замість енергоємних потужних кранів тут на нижньому складі деревини успішно працює потужний автонавантажувач-маніпулятор. 5 років тому цей приклад був єдиний в Україні. Потужна сушильна камера дозволяє виробляти і продавати якісно висушену дошку. Одна сушильна камера була побудована рік тому, вона показала свою ефективність. І вже в цьому році ми закладаємо і будуємо нову сушильну камеру європейського виробництва, який має сертифікат якості. Вона дасть можливість висушувати кожного місяця 400 кубометрів. Якщо рахувати з точки зору економіки, то це плюс $15 на кожному кубометрі. Це 6 тисяч доларів додаткової реалізації в нашу казну. Саме комплексний підхід до ведення господарства дає високі виробничі здобутки, переконаний головний лісівник області. Модернізували своє виробництво, поставили нове обладнання і сьогодні 52% деревини, яку ми заготовляємо, переробляємо. Керівник лісової галузі України говорить, приклад сумських фахівців доводить, що поглиблення власної переробки, економічно перспективний напрям, потребує потужної державної підтримки. І технології в нас є, і люди в нас є, і продукція в нас є. Тобто нам треба стимулювати цю глибшу переробку для того, щоб не вивозити сьогодні на експорт, не давати ліс в круглому вигляді, не вивозити готовий продукт, який дає високу додану вартість, тут залишає в Україні. Це питання державної політики. Але лісівники в тому зацікавлені, тому що ми розуміємо, ми в першу чергу стикаємося з лісом, і хотілося, щоб він максимально перероблявся. Лісове господарство – це не тільки переробка, це стан лісів, вирощування посадкового матеріалу. У плані робочої поїздки Володимира Бондаря побувати в кількох лісгоспах на Сумщині, де ці напрями активно розвивають. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Майже 1000 робочих місць за 4 місяці. У Сумській області до громадських робіт активно залучають непрацюючих жителів. Вони допомагають людям з обмеженими можливостями, здійснюють будівельні роботи та упорядковують територію населених пунктів. Таку роботу оплачують місцеві бюджети спільно з Державним фондом соціального страхування. Про унікальний досвід Білопілля, Путивля і Шостки дізнавалася Тетяна Мостіпан. За даними районної філії обласного центру зайнятості, 850 жителів Білопільщини не працевлаштовані. Аби допомогти людям, їх залучають до громадських робіт. В основному підсобні роботи по будівництву. От в даному випадку ось цю площадь, в принципі, тут була стара плітка, тут старе мощення було. От люди з центру зайнятості все це мощення вручну вбирали, тому як техніку тут невозможно було вбрати. Вбирали бордюри, вбирали стару плітку, от, клумби вбирали, грунти, от, викапували цвіти, щоб не знищити їх. Кошти на зарплату виділяють місцеві бюджети та фонд соціального страхування. Робітникам оплачується, як правило, 50/50, іноді буває 70 міська рада і 30 центр зайнятості. Але в будь-якому разі ми просто справа в тому, що ми маємо право вибирати собі самі людей, ті, які нам потрібні. Тобто їх фахівців, які потрібні, ну, в залежності від наданої потреби. Чи нам це потрібно покосити траву, чи потрібно десь пофарбувати, чи потрібно десь, наприклад, якісь попереджувальні роботи проводити. 80% непрацюючих, залучених до громадських робіт, працевлаштовуються, розповідає директор філії центру зайнятості, бо використовують шанс показати свої вміння. Завдяки такій ініціативі міського голови Зарка Юрія Васильовича і директора приватного підприємства «Ребутмонтаж» розпочалися роботи по реконструкції парку імені Шевченка. В минулому році на цьому об'єкті було залучено близько 50 тисяч тільки з місцевого бюджету і було залучено близько 90 чоловік безробітних. Були роботи різного виду, в основному будівельні роботи. В бюджеті закладено на організацію громадських робіт 418 тисяч і 150 тисяч кошти – це місцевого бюджету.
Співпрацю центру зайнятості та компанії, які опікуються благоустроєм міста, планують розвивати. Жителів Білопілля залучили і до спорудження пам'ятника на честь загиблих атовців. Ви бачите, парк тільки розпочинається, реконструкція парка, але ми розпочали її з Алеї Слави воїнам АТО. Побудований пам'ятник, де працювало практично 9 безробітних, із них 3 учасника антитерористичної операції. Державна служба зайнятості реалізує програму по залученню безробітних до громадських робіт із 2016-го. Щороку фінансування зростає. У 2018-му місцеві бюджети області виділили на оплату такого виду праці майже 12 мільйонів гривень. В цьому році ми виділили з міського бюджету на співпрацю з центром зайнятості 900 тисяч гривень на фінансування робіт безробітних. Виконують вони роботи по озелененню міста, по кіс трави. Зараз це центральна площа у нас є, площа Перемоги називається. Кожен рік вони проводять її. Певний дуже добрий догляд. Проводились дитячі спортивні площадки, робиться покрас цих площадок, паркан. Тобто всі об'єкти у нас виконуються дуже-дуже добре. Фінансування і роботи з центру зайнятості у нас якраз на вищому рівні. Загалом Путильський район виділив на громадські роботи понад 1,5 мільйона гривень. На цей рік ми запланували такі роботи, ви сьогодні бачите, це в першу чергу приведення наших пам'яток, пам'ятників у надлежащий стан. Ті місця спортивні, майданчики і всі туристичні місця. І на сьогоднішній день площа Перемоги – це те, що зроблено, це зроблено нашою спільною співпрацею. Це можливість бути активними на ринку праці, по-перше. По-друге, це можливість жити і працювати тут на своїй землі і приносити користь. Міська рада Шостки та Державний фонд соціального страхування у 2018-му профінансують громадські роботи на 1 мільйон 600 тисяч. Території Шосткінського індустріального парку «Свема» і на благоустрої цієї території велику участь приймають наші безробітні на громадських роботах. І взагалі в цілому в місті без громадських робіт, без працівників, які працюють на цій справі, в місті було б зовсім грязно. Де б, щоб не робилося, всі основні роботи все одно працюють безробітні в якості громадських робіт. Громадські роботи – це працевлаштування не на один день, говорять у центрі зайнятості. Пані Олена займається благоустроєм Шостки вже майже півроку. То убираємо на дорогах під бордюрками пісок, шкірьмом лопаточками, замітаємо, потім за лопаточками білимо, побілку робимо на бордюрках, убираємо бумажечки, значить, садимо цвіточки, дерев'я. Найактивніших жителів Шостки, залучених до громадських робіт, міський голова та директор обласного центру зайнятості нагороджують грамотами та подарунками. Практичний. На роботу чай брати хорошо. Керівники міста, районів області і працівники центрів зайнятості планують збільшувати фінансування та залучити якомога більше людей до соціально важливих робіт. Адже так міста і села стають чистішими, а їхні жителі отримують роботу. Я хотів би, щоб вони вибрали більш серйозні об'єкти, щоб ми похизувалися так, як парком Слави, Алеєю Слави, Шості, якби такими капітальними внесками безробітних у благоустрій. Ну, ми ж маємо з вами приклад Великої депресії в Америці, коли якраз руками безробітних побудовані частина доріг було. Нині Сумщина у п'ятірці кращих областей із залучення безробітних до громадських робіт. Досвідом фахівці обіцяють поділитися із колегами по всій Україні. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Партійці опозиційного блоку висадили трояндову клумбу на честь матерів. 120 кущів елітної квітки буквально за пару місяців стануть прикрасою території пологового відділення Шосткинської райлікарні. Зранку у сквері біля Шосткинського пологового будинку кипить робота. Ми вирішили зробити в нашому місті таку маленьку клумбу. Вирішили її зробити в роддомі, висадили 120 кустів роз. Все за правилами і технологіями. Лунка визначеного розміру, чітка відстань між саджанцями. Партійці опоблоку готують до посадки трояндові кущі. Говорять, нескладно, тим більше справу роблять на благо громади. Они будут цвести до поздней осени, и мы надеемся, что эти розы поднимут настроение молодым мамам
И вы знаете, мы хотели этим самым отблагодарить всех женщин за ту любовь, за ту терпение, за ту доброту. И мы, знаете, когда будут приходить папы в роддом, они будут же понимать, что дети – это цветы жизни. Все заради єдиної мети – віддячити жінкам за найвідповідальнішу і найскладнішу роботу – бути мамою. Ініціативу партійців медики підтримали і оцінили. Квіти – це краса, радість, позитив. Я думаю, що вони допоможуть вселяти в наших пацієнтів також позитив, довіру. Ось, і, ну, буде піднімати настрій. Якщо хочеш зробити жінці приємне, подаруй квіти, впевнені представники Опоблоку. Шоскінські матусі тепер матимуть хоч і не мільйон троянд, але барвистий квітник. Я думаю, вона також буде і приємна і другим жителям міста, які мимо ходять кожен день на роботу, з роботи, або просто в магазин. В перспективі плануємо також тут встановити пару лавочок, щоб можливо було на свіжому повітрі не просто погуляти, але ще й присісти і спокійно насладитися красотою свіжим повітрям. Троянда, говорять квітникарі, для території Сумщини рослина звичайна, добре проживається. Тому свого часу містом Троянд був обласний центр. Можливо, спільними зусиллями небайдужих жителів Шостка теж стане містом прекрасних квітів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Окуляри віртуальної реальності, вражаючі хімічні досліди, зубна паста власного виробництва, десятки флешмобів та конкурсів. У Сумському державному університеті відзначають День науки. Чим представники факультетів та інститутів дивували одне одного та гостей – у наступному сюжеті. Студенти, школярі, батьки, волонтери, викладачі. На території Сумського державного університету сотні людей, бо тут є на що подивитися. Тут є електронна схема, яка перетворює постійний струм високочастотний, і він навколишнє середовище генерує високочастотні електромагнітні хвилі. Вони доходять до цієї катушки і передають свою енергію на цю лампочку, і вона горить безпровідним шляхом. Ну, можна ще люмінесцентну лампочку взяти, піднести до катушки, і вона загориться. Випробувати бездротову систему передачі електроенергії можуть усі охочі. За кілька метрів перевіряють стан здоров'я. Цю систему ми отримали в рамках фінансування європейського проєкту «Темпус». За допомогою неї ми можемо поміряти тиск, можемо поміряти кількість кисню в крові або пульс пацієнта. Можемо визначити також за допомогою спеціальної приставки температуру та виміряти його кардіограму. Владислав пропонує дізнатися вміст алкоголю в крові. Спеціальний пристрій зібрав сам. Винахід, говорить, точний і щонайменше у 5 разів дешевший за існуючі аналоги. Тут система у мене виміру можна етанолу, там можна її переналаштувати на викиди чадного газу, тобто її можна переобладнати на систему протипожежної безпеки. Але зараз вона у нас налаштована як, грубо кажучи, алкотестер. Представники факультету технічних систем і енергоефективних технологій пропонують зануритись у віртуальну реальність. Було відчуття, що ти їдеш на горках, якщо чесно, було немножко страшно. Тобто я розумію, що це якби не по-настоящему, але мій мозок вирішив, що це реальність. Майбутні стоматологи хизуються зубною пастою власного виробництва. Під керівництвом викладачів-першокурсники винайшли свою формулу засобу гігієни. Паста, говорять, ефективніша за ті, що на полицях магазинів. Перевіряли на собі. Ми поки що плануємо виробляти, можу сказати по собі, я нею користуюся, вже приблизно десь місяць, і у мене була така проблема, досить чуттєві зуби. Тобто не вистачало даного компоненту кальцію гідроксиапатиту в зубній емалі. І я можу сказати, що за місяць досить чудово наша зубна паста справилась з цим ефектом. Також досить порадувало те, що використавши ментол, ми подолали ту проблему, неприємний запах із рота вранці. Проїхатися на гіроборді, потримати зброю з кафедри військової підготовки, зробити золотий дощ із хімічних реагентів. Цікаве і захоплююче заняття тут знайде кожен. Всі намети дуже сподобалися, звичайно, біля сцени тут ось найгарячіше і вражає дуже масовість цього заходу. Дуже багато і студентів, і абітурієнтів, які, можливо, захочуть до нас приєднатися. Окрім наукових здобутків, проводять десятки флешмобів і конкурсів, яскраві виступи та запальні танці створюють настрій.
їм дуже цікаво, вони спробували себе вже в ролі і журналістів, і ознайомилися з військовою технікою. І дуже складно їх тут знайти, тому що вони всі свої інтереси знайшли. Свої здобутки демонструють усі факультети та інститути СумДУ. До університету з'їхались абітурієнти з усієї області. Це свято науки, воно притаманне, безумовно, нашому університету, і наукова діяльність нашого університету створює інноваційне, креативне обличчя університету. І сьогодні ми проводимо захід для молоді, фестиваль науки, освіти, культури, де, скажімо, презентуємо молоді як наукові, так і інші можливості для гарного такого потужного саморозвитку передусім. Фестиваль, де потужний науковий потенціал поєднується з яскравими масовими заходами, у СумДУ проводять традиційно до Всеукраїнського дня науки. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Ювілейний всеукраїнський конкурс хорових диригентів зібрав талановиту молодь в училищі мистецтв і культури імені Бортнянського. Хто став переможцем престижного творчого змагання – дивіться далі. Конкурс було започатковано у 80-ті роки старшим викладачем Сумського музичного училища Анатолієм Гуком. Відомого в Україні диригента підтримав настоятель Спасо-Преображенського собору архієпископ Іонафан. Після об'єднання музичного і училища культури захід став регіональним, а за два роки, у 2002-му, всеукраїнським. Дуже велика зацікавленість студентської молоді, тому що дійсно от така атмосфера дружби, атмосфера спілкування творчого. Ну, вони стають друзями на все життя, ті, хто до нас приїздять на конкурс. По-перше, ми селимо в гуртожитку, і вони там і ввечері спілкуються. Така та студентська атмосфера дуже така чудова. Хоровий спів – частина богослужіння. Тому Сумською єпархією започаткована окрема премія за молитовність виконання твору. Традиційно конкурс благословляє архієпископ Сумський і Охтирський владика Євлогій. Ми будемо дивитися, хто із наших регентів справляється прекрасно зі своїм іскусством і хто вміє передати настроєння хору, для того, щоб хор впоследствии передав це настроєння через звуки, передав настроєння молящимся в храмі. Сумський конкурс хорових диригентів – єдиний в Україні. Незмінним головою журі є професор Національної музичної академії імені Чайковського Дмитро Радик. За ці роки ми побачили, наскільки цей конкурс дає крила і поштовх в саморозвитку, встановленні молодого диригента. Вже за ці роки більше 20 учасників даного конкурсу закінчили вже і консерваторії, музичні академії, керують професійними колективами. Ми маємо сьогодні нагоду і бачити навіть серед членів журі бувшого конкурсанта Івана Богданова. Львів, Київ, Суми, Харків, Тернопіль. З кожним роком конкурс набирає обертів. Будемо перевіряти, як Суми вміють співати сьогодні, так як я перший раз на конкурсі. Різний менталітет, різний підхід до творів. Буде дуже цікаво подивитися, як кожен працює і щось почерпнути для себе. Це дуже полезно проводити такі конкурси, тому що можна обмінятися опитом, подивитись на інших, як інші преуспівають в цьому творчості. Вот, і зробити якісь виводи, проаналізувати своє виступлення. Продемонструвати свою майстерність конкурсантам допомагає академічний хор імені Бортнянського, яким керує випускниця училища Оксана Кварта. Диригент повинен вміти не тільки працювати чисто, махати руками, а і вокально він повинен бути сильний, і так само як піаніст, і як теоретик. І просто як філософ, як людина, яка розуміє музику зсередини. По-перше, переступити себе, подолати якісь бар'єри свої. І це дуже великий ріст кар'єрний, не знаю, кар'єрний, професійний, скоріше всього. Я думаю, конкурс дає сили тобі розвиватися далі. Розвиватися далі і бути прикладом для інших. Цьогоріч переможцем престижного змагання диригентів став студент училища Бортнянського Сергій Стрельченко. Клас викладача – Віктора Проданова. Він же отримав і нагороду за молитовність виконання твору, розділивши її із львів'янкою Христиною Онисків. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.
Вдихнути аромати мальв і буску, зазирнути у загадковий двір і дочекатися приходу літа. Саме це пропоную зробити сумчанам заслужений художник України Олександр Чередниченко. В художньому музеї до 60-річчя митця відкрилася експозиція «Одвічне диво. Передчуття літа». Лауреат численних премій, член Національної спілки художників України Олександр Чередниченко знову приймає вітання. Нещодавно митець повернувся із Києва, де отримав премію імені Тетяни Яблонської. На черзі – рідні Суми. Такими вони стали для митця вже у дорослому віці. Дитинство і юність пройшли на Харківщині, де здобув професійну освіту. Коли я тільки приїхала в Суми, відразу художник, якого я відмітила для себе, це був Олександр Чередниченко, хоча я тоді ще не бачила його в очі. І одразу видно, до речі, Харківську школу. Видно експресію, його шалені емоції і вміння ними керувати на полотні. Натюрморти, портрети і пейзажі – більше трьох десятків живописних полотен, виставка «Одвічне диво», «Передчуття літа», мистецький гімн, красі, людини і природи. Щоб ваша творчість несла у наші душі тільки тепло, і хай оцей букет квітів, який персонально передає Олена Петрівна, це така маленька подяка вам за творчість, і тут теж «Передчуття літа». Дякую. Скільки картин написав за життя, вже давно не рахує, адже лікиди не на сотні, а тисячі. Це й не дивно. Близькі та друзі знають Олександра Чередниченка як надзвичайного працелюба, що підтверджує і сам митець. Якась хвороба, коли я не буваю, це щось таке всередині твориться, мені треба обов'язково побути хоча б 2-3 години побути в майстерні. Немає цілі там сісти, продавати і більше нічим не займатися. Ні, такого тоді вже я не я називається. Да? Це моя потреба, це моє життя. Сумчани зізнаються, мають за насолоду дивитися на цей світ під художнім кутом зору Олександра Чередниченка. Він справжній живописець, бо так, як працює Олександр Чередниченко, я не знаю, у нього немає йому рівних, цьому художнику. Неосяжний талант, художник, який вміє працювати, наполегливо працювати, і в нього багато творів, в нього все це легко виходить. Для чека творчість, як кажуть, його душа наповнена любов'ю. От мені кажеться, він відрізняється від нас ще більше багатством тим, що його любов і душа наповнена ще красками. От ці краски він дарить нам всім. И я думаю, сегодня не вопрос юбилея автора или авторский отчет. Это просто подарок городу такой прекрасной искренней любви в красках. Його творчість називають позитивною, сонячною. Сам же художник, який за сумісництвом є викладачем живопису, своїх учнів передусім вчить сміливості та відвертості. Бо інакше, говорить, до людських сердець не достукатися. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.